До заповідного фонду України внесли ботанічний сад Одеського університету імені Мечникова, що на Французькому бульварі. Відтепер усі охочі можуть ознайомитися на публічній кадастровій карті з актуальними даними про цю територію та природні об'єкти на ній. Нагадаю, ботанічний сад університету Мечникова відкрили ще у 1867 році. Це найстаріший парк Одеси, в якому є тисячі різноманітних рослин.